Grazie. Третина українців не прочитала жодної книги за минулий рік. Дозвілля номер один для людей – ТВ, далі ЗМІ та соцмережі. Навіть радіо користується більшою популярністю, аніж книги. За даними Ukrainian Reading and Publishing Data, найбільше читають студенти та домогосподарки. А жителі села звертаються до літератури частіше за містян. На Заході і Півдні 40% людей не беруть до рук книги взагалі. Редакція вирішила дізнатись, як багато книголюбів серед одеситів. Ви читаєте книги? А які інтересують? Ну, я не знаю, які ви полюбляєте читати? Різні. Різні? А коли ви останні читали і що читали? Вчора. І що? Драйзера. Ні, ми книги не читаємо, ми вже вийшли з того. Ми навчаємось, у нас не дуже багато часу для того, аби читати книжки, але коли втрачається час, то, звичайно, ми читаємо їх. Ті книжки, які торкаються навчання, тобто професіональні книжки, ми їх читаємо дуже часто, бо у нас така професія. І майже щодня, звичайно. Яка у вас професія? Майбутні юристи. Взагалі не читаю. Взагалі не. Я вчора, ви знаєте, от здесь у нас на Італіанському бульварі продають книги, да? Так. І от я мимо проходила, коли, і я смотрю на ці книги і думаю, ну хто-то покупає ці книги, хто-то їх читає, наверное, ці книги. І сама думаю, наверное, вже ніхто не читає, тому що є інтернет, да? Не знаю, от недавно готувався к екзамену по філософії. А, ну тобто за для навчання, ну, а так от як хобі. Ну як-то времени немає, там то в інтернет зайду, залезу, там зависну, то пойду з друзями погуляю. Доброго дня. Вибачте, доброго дня. Я хотів вас спитати, ви полюбляєте читати книги? Так. А, ви в наушниках були. А взагалі, скільки часу от у вас займає читання от на добу? Ну, кілька часов. Тобто можна сказати, що це ваше таке повноцінне хобі? Ну, в принципі, да. У мене бібліотека. А, у вас бібліотека навіть? Да. Мені досталось по наслідству. А скільки в бібліотеці книг? 1010. Всі вже прочитали? Така ні. Скажу так, лучше получить эмоции в реальной жизни, чем от прочитанной книги. Я лучше тоже погуляю, где-то что-то сделаю, чем получу эмоции от книги. Наше зараз телебачення, зараз комп'ютери, звичайно, більше людей вже менше читають, більше з комп'ютерами, з інтернетом. А якщо так обирати, там телебачення якась цікава телепередача чи книга, от що більше для вас найкраще ходить? Дивлячись, наскільки цікава ця передача. И насколько интересна книга? Телевизор. Не надо читать. Вот я недавно прочитала книгу, знаете, какую я купила? «Путь Кассандры» или «Приключения с макаронами». Ну, там эта книга основана на библейских, так сказать, на библейских... Мотивы. Мотивах, да, на библейских мотивах. Многие в основном читают Facebook и тому подобное, интернет и так далее, и так далее. Ну... Я из старых, закаленных людей, которые читали книги с детства. Вы полюбляете читать книги? Нет. Нормально, в принципе. Так, а ну поднимите руку, кто полюбляет? И это наше будущее. На мільйон населення в Україні за рік видають менше 500 книг. Це один з найнижчих показників в Європі. В Британії, наприклад, цифри сягають майже 3000, а в Іспанії – 1600. В п'ятірку ж найбільш читаючих країн світу входять Індія, Таїланд, Китай, Філіппіни та Єгипет. Україна не потрапила навіть до першої тридцятки. Редакція.